Мої найщиріші вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Триває ефір громадської приймальні. Як завжди, у цей час о 15:10 ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Вадим Сторожук. Пане Вадиме, рада вітати. Добрий день. Доброго дня. Дякую за запрошення. Так, дуже дякую, що завітали. Шановні глядачі, одразу запрошую вас долучатися до нашої розмови. 223-0971 – наш незмінний номер телефону прямого ефіру. Сьогодні ми будемо чекати всіх дзвінків з масиву Виноградар, а також Вітряні гори. Адже округ номер 82 – це якраз та частина міста, якою опікується пан Вадим. Тож, будь ласка, вже долучайтеся до нашої розмови. Ну і, звичайно, я також хочу нагадати, що пан Вадим є представником постійної комісії з питань власності. Тож, нюанси цієї комісії також будемо раді розглянути, якщо у вас будуть відповідні запитання. Пане Вадиме, я хочу, щоб ви нагадали, коли у вас особистий прийом офіційно відбувається. Прошу. Питання не офіційного прийому, а, мабуть, питання в тому, наскільки часто і наскільки людям доступний депутат. За запитом мешканців практично кожен тиждень в суботу проводжу прийом громадян. Якщо це великий наплив людей, ну, бувають такі якісь пікові навантаження, то, відповідно, це відбувається і в п'ятницю, в другій половині дня. Чому саме такі дні вибрані? Тому що вони, по суті, є більш в такому режимі вихідного дня для людей. Зручніше доступ надати до депутата. Але є ще одну провокацію відносно презентації себе. Хотів би нагадати, що крім того, я зараз провокую шквал дзвінків, можливо. Крім того, я ще є заступником генерального директора «Київводоканал». Відповідно, дзвінки, що стосуються роботи підприємства «Київводоканал», я сприймаю з радістю. Дзвінки, що стосуються роботи «Київенерго», я сприймаю, як з позиції всі депутати і депутатський корпус, як прокурорський нагляд, як я останнім часом говорю. І друге питання про те, що «Київводоканал» постачанням гарячої води не займається. Так, от дуже дякую, що ви зазначили. Це дуже важливе уточнення, щоб люди про це розуміли, що якщо будуть стояти питання про гарячу воду, це питання не до «Київводоканалу». Так, а однак, на жаль, скільки б ми не говорили, ми насправді про проблематику «Київенерго» говоримо тут вже, ну, власне кажучи, з початку цього року, тому що одразу було зрозуміло, що виникне це питання, особливо з представниками комісії власності ми говоримо про це. Однак, незважаючи на те, що не завжди компетенція депутатів Київської міської ради є відповідною, все одно ми слухаємо подібні звернення і подібні зауваження, тому що якимось чином депутати мають реагувати на всі ці нюанси. Адже дійсно ми розуміємо, що саме ці моменти вони є одним із найбільших проблем нашого міста. На жаль, зараз так складається. Ще раз нагадаю, 223-0971, Виноградар, Вітряні гори. Долучайтеся і також нагадаю, що впродовж цього ефіру ви зможете також бачити адресу депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Вадима, і одразу зможете з вашими запитаннями звертатися і безпосередньо туди. Отже, все-таки розпочати хочу розмову з вами, пане Вадиме, з позитивного моменту. Зараз у нас декілька місяців, як ми активно говоримо з депутатами про благоустрій у нашому місті, і у вас є прекрасний приклад, про який ми можемо з вами поговорити, це обговорення з приводу скверу на вулиці Світлицького. Розкажіть, досить активно проходить обговорення, ви залучаєте громадські, що це буде за проєкт? Безумовно. З точки зору залучення громадськості, я вважаю, що це є обов'язкова умова, тому що у кожного є свої забаганки, свої бачення. Враховуючи, скажімо так, компактне проживання населення саме в цій зоні, я вбачаю за потрібне почути людей, почути їхню думку і таким чином навіть десь по-своєму виявити ініціативну громаду. Тому що ми розуміємо з вами, от мене буквально недавно була зустріч на базі, скажімо так, дитячого садка і звіт керівника дитячого садка. І я просто поставив питання, чому люди не звертаються на приймальну, ну, як звично було би в потоці. Да? Є реалізовані речі в періоді 16-17 року. Люди схильні до того, вони підтримують те, що вони бачать, що йдуть зміни по місту, зміни по округу. Побачили, що щось сталося, так? Але все-таки люди деколи не розрізняють, що фінансується з державного бюджету, що фінансується з міського бюджету. І це десь викликало свій час. Ми з вами розуміємо, скажімо таке, відсторонення людей від голосування при виборах до місцевих рад. При децентралізації, яку започаткувала нова влада в країні, ми маємо сьогодні унікальні умови по реалізації умов належного проживання для людей, умов належного проживання і оплати праці. Відносно скверу, я перепрошую, я хотів би заакцентуватися на тому, що
Ми цю ініціативу розпочали ще з початку весни, провели відповідний конкурс серед студентів Київського національного університету будівництва та архітектури. Це молодь малювала концепцію, будемо так говорити, малювала. Дуже гарні ідеї. От було... якраз ми зараз можемо бачити. А, якраз ми спостерігаємо. Один навіть, скажімо, колега-студент опрацював цю ситуацію в 3D-форматі. Я думаю, що таких ідей не так багато реально в місті Києві. І чому я вважав за потрібне залучити молодь? Тому що розуміємо, що за ними майбутнє. І мені хотілося б людей з такими ініціативами побільше залишити в місті Києві і в Україні в цілому. Відповідно, з моєї сторони, ця ситуація була підтримана заохоченням. Ми бачимо, що, в принципі, фактично, от якщо подивитися зараз, саме у такому 3D-форматі, чудово, що от наші студенти дійсно вже до такого формату саме залучаються, але такий величенький дійсно буде сквер. Я переконана, що досить серйозні кошти потрібно буде виділити для того, щоб зробити його саме в такому форматі. Розкажіть, на якому етапі процес? Зараз ми вже подали як проєкт рішення, як ініціативу на розгляд сесії. Я маю на увазі, поки воно в коридорах секретаріату. І я сподіваюся, що найближчим часом пройде відповідні слухання по комісіям, і ми вийдемо на сесійне засідання. Як таку реалізацію, я думаю, що ми побачимо протягом там 2 років. Ви самі розумієте, що якщо подивитися на територію, в якому стані вона перебуває на сьогоднішній день, ну там треба докласти зусиль. Так. Інше питання, буквально в цю суботу в 11-й годині в клубі «Виноградар» я буду проводити так само громадські слухання, про що відповідні і збиралися підписи. Ми розуміємо, що ініціатива не тільки від депутата має бути, а має бути підтримана і мешканцями масиву. Так. Відповідно, я при громадське слухання хочу почути думки якраз сусідів відносно того, що, можливо, вони бачать це по-своєму, тому що перша задача, вона доволі така була проста. Щоб забезпечити, в зв'язку з тим, що це прохідна зона, до місць зупинок громадського транспорту. Так, на проспекті Свободи. Так, хотілося б просто бачити зручність для проходу громадян, можливість відпочинку, можливість ігрова зона там передбачена. Крім того, нам було передбачалося, так як молодь малювала, скажімо так, вони сучасні люди. Крім того, навіть передбачені були такі речі, як підзарядки гаджетів. Це дуже важливо зараз у сучасному нашому світі, звичайно. І звичайно, що я покладаю велику надію на те, що ми будемо мати так само сучасний сквер. Багато речей, які сьогодні відбуваються на масиві, на окрузі, вони осучаснені. І я сподіваюся, що це якби своєрідний буде момент заохочення якраз моїх виборців про те, що вони повинні так само виступати з ініціативами. І ці так, ініціативи більш активно ставали. І, звичайно, якщо ми розуміємо, коли громадськість долучається до подібних оговорень, то й бережуть потім за інакшими нормами. Це саме основне. Так, у нас є запитання, давайте послухаємо. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Раді чути, прошу. Я, звісно, не житель вашого масива, но от імені Вітряних гор, наверное, имею право, как и пущеводица Новикова Прибоя 9, задать такой вопрос. Да, будь ласка. Значит, у нас вода, поскольку водой занимаюсь, у меня 2 вопроса. Первое, это качество воды, которая поступает в холодное, в квартиры. Значит, последние где-то 1,5 года вода стала с душком. И у нас уже мы забыли, когда у нас мыли трубы. Помните, если вы передавали, та улица моется. Уже никто не моет ничего давным-давно. Это раз. А во-вторых, нам все время говорят, что мы пользуемся артезианскими колодцами, которые здесь у нас, ну, скважины пробурены. А на самом деле это запашок деснянской воды или днепровской. Потому что, живя на лесном массиве, я эту вонючку помню очень хорошо. Там ее пить невозможно, ее кипятишь на кастрюле желтые. А какая у вас улица сейчас, скажите, так, пожалуйста? Новикова Прибоя 9. Новикова Прибоя. Да, по поводу этого. А второй вопрос. Вы сейчас показали такой прекрасный парк, который вы хотите развить на территории вашего... нашего округа. Вот нашего города. Нашего места, да. И я бы с удовольствием жила на этом массиве. Но живу в Пущеводице, тут тоже красиво. А вот сегодня конкретно Зеленстрой, у меня рядышком через забор интернат для слабоумных, будем так говорить. И директор срезает 23 дерева. И к ним относятся 3 столетних
дуба, которая в красную книгу можно заносить. Те, которые снаружи по улице, позаносили в книгу. А эти пилят и на щепки дробят. Вот уже целый день. Так. Понимаете? Почули, дякуємо. Проблематика зрозуміла. Бачите, як? Я думаю, що, до речі, вчора у нас якраз був пан Владислав Турець, і от якщо залишився номер телефону депутатського приймання, чи був вам прямо зараз не зателефонувати і не спитати, яким чином, на якій підставі взагалі відбувається весь цей процес? Або одразу, дійсно, до Київзеленбуду чи до благоустрою? Прошу, пане Вадиме. Почнемо з кінця. Згадали мою колегу по фракції Владислава Турця, це дуже поважний депутат з досвідом відповідним. Я, відповідно, коли покину ефір, переговорю телефоном, у нас нормальні стосунки всередині фракції, в принципі, в сесійній залі. Я думаю, що ми це питання спільно візьмемо на контроль. Це відносно цього. Відносно якості води. Є трошки речі, які дисонують. Я поясню, в чому різниця між пущею водицею і лісовим масивом, про який ви згадали. Подача води здійснюється з різних джерел водопостачання. Ви правильно зараз зацентувалися, що в Києві як мінімум є два джерела водопостачання основних. Це Десна і Дніпро, і відповідні два заводи з водопідготовки. Тому порівнювати і говорити, що це одна й та сама ситуація, лісовий масив і пуща водиця, це різні речі, і вони викликані, можливо, одним чинником. Різні речі, як джерело постачання, чинник може бути один. Ви так само слушно говорили, відчувається досвід спілкування, мабуть, вже з водоканалом. Відповідно, ви сказали про промивки. Так от, від того, що ми з вами зараз це зрозуміли, я би ще хотів би мати номер, якщо, можливо, ви дозвонились би номер будинку, звичайно, що треба було ініціативу проявити не вам особисто, а, по крайній мірі, балансоутримувачу цього будинку і вийти з листом на, якщо є такі скарги, вийти з листом на Київводоканал. Тому що в наших даних таких скарг немає, вони відсутні. Відповідно, є процедура, де ритмічно здійснюється промивка внутрішньодомових мереж. І є застійні явища, і, відповідно, якщо ви говорите про півроку, то це я впевнений в тому, що це якраз викликано внутрішньодомовими мережами, які, відповідно, в занедбаному стані перебувають. Але це питання не до Київводоканалу, а це питання балансоутримувача. Я думаю, що ми це питання розберемо детальніше і приведемо відповідність, і звідти піде той запах, якщо він там присутній. Я думаю, що то сірководні. От, так, дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що залишили знову ж таки контакти саме от сьогодні у ефірі, щоб одразу можна було передати депутату і можна було з вами сконтактуватися. 223-0871. Я нагадаю, ми чекаємо дзвінків з масиву Виноградар. Долучайтеся. І також нагадаю, що пан Вадим є представником постійної комісії з питань власності. Якщо запитання саме як до представника цієї комісії, будь ласка, також будемо раді вас почути. У вас, пане Вадим, я хочу запитати, вже майже півроку пройшло цього депутатського року, чи витратили ви вже свій депутатський фонд? Ні, звичайно, що ні. Ми його, скажімо так, тратимо по-господарськи. З точки зору, ну, скажімо так, є різні джерела, і ми диверсифікуємо. На матеріальну допомогу даєте? Допомоги, звичайно. На допомогу людям є різні джерела. В тому числі ми проголосували спільно з колегами і підтримали програму «Турбота» в цьому році так само. Відповідно, по програмі «Турбота» вона збільшена по відношенню до 2017 року, до 2016 року є збільшення в фінансовій частині. Відповідно, ми супроводжуємо людей, виборців і в цьому процесі, ми допомагаємо і формуємо. Бувають такі речі, де навіть це викликано фізичним станом людей, коли вони не можуть направити ці документи, доїхати і так далі. Ми кур'єрно допомагаємо, звичайно. Відносно фінансової допомоги, я можу сказати, звітувати по тому році, що ми здійснили адресну фінансову допомогу порядка 200 людям, і це люди, які реально цього потребували, це люди, які навіть більше того перебувають в постелі, залежно від того, тобто що вони є надзвичайно. Ми вивчаємо кожну історію, ми беремо документи, медичні довідки і так далі. І частково з фонду депутатського ми витратили кошти на дітей. На дітей, в тому числі із сімей багатодітних, сиріт, і допомога була здійснена на дитячі садки, де не було передбачено фінансування з бюджету міста. В тому числі роками не закупалися і не здійснювали ніякі заходи по покращенню елементарних умов для діток, мається на увазі, як то
постелі, як то ліжка, меблі, як такі. Тобто ви вони просто в жахливому стані. Це, і ми це так само скомпенсували. В цьому році, я думаю, що ми так само методично, ми вже почали півроку вже здійснюємо ті заходи по адресній допомозі по людям безпосередньо, які цього потребують. І, відповідно, будемо здійснювати знов-таки допомогу на дитячі садки. Це є важливо. А я хочу вас запитати, а у вас є практика от на останні дзвінки, на 1 вересня готувати за рахунок депутатського фонду якісь подарунки? Ні, у мене практика є трошки інша відносно останні дзвінки і такі речі, які відбуваються ритмічно 1 числа. Я безумовно радо йду на такі запрошення, але я привик зі своїми, у мене на окрузі 4 школи. Робота з цими школами безпосередньо з керівниками вона склалася абсолютно конструктивна. 8 дитячих садків. Я дуже, як я деколи жартую, я дуже багатий батько, тому що в мене рідних двоє дітей. І вважайте, яка цифра дітей, які вже стали рідними. Так, у 8 дитячих садках. Так. Відповідно, по школам ми реагуємо, наприклад, навіть на такі моменти, коли діти стали переможцями міської олімпіади. Я здійснюю заохочення безпосередньо адресно, в тому числі не з депутатського фонду, в тому числі з фонду, залученого через спонсорство. Є компанії, які реагують на мене як на депутата, тому що є відповідний, скажімо так, референтний лист. Ці компанії бачать, що людина, які багато більшість в депутатському корпусі Київради творять добро, я не за себе зараз говорю. І вони покликані якраз ці компанії здійснювати так само соціальні заходи. Так само ми здійснюємо кожен місяць, ми по 200, по 400 діток вводимо якраз сімей атошників, сімей малозабезпечених, вводимо до кінотеатру, до, не будемо зараз рекламу робити, це сучасна мережа міста Києва, вона сильно розвинута. Але це все за кошти саме це спонсорів. Це кошти притягнуті. Я чому і казав на початку, що діяльність свою як депутатську по залученню коштів, по витраті коштів я диверсифікую. Я розумію для себе, є речі, які в тому числі законодавчо передбачені, що стосується депутатського фонду, є речі, які не передбачені. Не хотілося б мати справу з відповідними контролюючими органами. Так, дуже дякую, пане Вадиме. От, до речі, якраз ми вже, коли якщо почали говорити саме про таку тематику, хочу всім глядачам розповісти про те, що пропонують взагалі у Київраді заборонити будь-яку політичну агітацію в школах. І тепер, коли вже ми будемо спілкуватися з депутатами Київської міської ради з приводу якихось нюансів, які вони витрачають зі свого депутатського фонду, у нас вже буде інша розмова, коли ми будемо говорити саме про навчальні заклади, яким чином вони співпрацюють саме з ними. У нас є запитання. Слухаємо вас. Добрий день. Ви в ефірі. Добрий день. Алло. Прошу, доброго будь дня. Ласка. Ваше добрий запитання. День. Добрий день. Надія Васильівна. Так, пані Надія, раді чути. Город Київ. Я хочу запитати, таке запитання в мене. Бювети, це воно... Це не належить до сфери, це до Київводфонду, але скажіть, яке питання? Я запитую, у бюветах вода артезіанська чи з Дніпра, чи з Десни? Ні, звичайно, що... Так, дякуємо, просте питання. Дякую за запитання, прошу. Питання слушне, тому що так само, можливо, десь виникають питання по якості. Але Київводоканал так само в своєму, скажімо так, полі діяльності і відповідальності, ми так само відслідковуємо речі по якості води у бюветах. Бювети знаходяться на балансі, є комунальне підприємство, яке називається Київводфонд. Так, так. Відповідно, по відношенню до бюветів забезпечення йде з артезіанських джерел водозабезпечення. Є, відповідно, це можна навіть бачити наглядно, практично біля кожного бювету є павільйон свердловин, і це можливо спостерігати наочно і бачити, що загорожена територія з бювету, біля бювету з павільйоном свердловин. Відносно політичної ситуації, ту, про яку ви згадали, я хотів би все-таки сказати, бо я був на слуханні якраз комісії з регламенту по відношенню до саме цього питання. Нюансу. Звичайно. Я випадково, ну не випадково, там в порядку денному було питання. Питання про похід, скажімо так, депутатів до школи, як там ставиться, будемо так говорити, спростити. Ну, для мене це питання відносно, воно не таке просте, як здається. Чому? Із досвіду спілкування, не буду зараз нікому робити рекламу із політичних опонентів, із досвіду спілкування в інших районах з іншими очільниками шкіл, мав таку розмову. А можете нам допомогти відносно того, щоб облаштувати територію з ігровими зонами на подвір'ї для школи? Так, так. Це центральний район міста, відповідно, я пояснюю, що це не мій округ, але, звичайно, що я буду допомагати, бо це один, по суті, єдиний мандатний округ міста Київ. Так, місто Київ, так.
Так от, людина, яка вибрана від цього округу, вона була у керівника школи один раз все-таки за період, от ми півтора року, два. Це опозиційна сила, але питання в чому? От людина не ходить, людина ходить, депутат. Депутат, який ходить, він не просто ходить, рекламою займається або саморекламою. Ми вже пройшли вибори, вже агітація закінчилася. Якщо поговоримо про період агітації, звичайно, це слушно і це має бути. Не повинні ми впливати на психіку, скажімо так, дітей. Тоді давайте тоді в тому ж такі проєкті рішення забороненому деяким, скажімо так, організаціям, які ведуть концертну діяльність, тролити депутатів. Тому що я думаю, що багато хто з вас вже розуміє, наскільки статус депутата на сьогоднішній день опущений, говорячи простою мовою. На жаль, так сказати. Зараз це ім'я, знаєте, таке, скажімо так, російською мовою нарицательне. Угу. Депутат – це погано, і депутат – це така собі людина, яка нічого не робить, тільки краде. Реально це не відповідає дійсності, тому що ми більшість часу присвячуємо саме кожен виборчому округу. І я деколи жартую, це не секрет, що між нами існують диспути на фракції. Я деколи жартую і говорю про те, що знали би виборці, як ми за них боремося, воюємо і конкуруємо один між одним. Як ми ці кошти при бюджеті, при коригуванні на округи собі виходжуємо і випрошуємо. Угу. По суті, причина то одна є. Тому що громадяни, мешканці і виборці, коли нас обирали, вони ж сподівалися на нас. Вони покладали надії, і ми маємо ті надії на сьогоднішній день виправдати, як єдина команда мера міста. Так, пане Вадиме, я з вами погоджуюся. Ми будемо ще цей нюанс з приводу ось цієї заборони політичної агітації обов'язково обговорювати, тому що це тільки пропозиція, поки що це не було проголосовано. Однак будемо слідкувати за цим. Ну, звичайно, з приводу розрізнення, от дуже радує мене те, що от зараз вже наші додзвонювачі вони починають розрізнювати компетенцію депутатів Верховної Ради, тоді в Київської міської ради, і навіть вже відчувається впродовж цих півтора року, що вже по-інакшому починають ставитися саме до місця. Місцевих, ближчих до них депутатів. Я вам дуже дякую. Давайте швиденько послухаємо запитання. Добрий день. Дякую. Добрий день. Добрий день. Прошу, ваше запитання. Я от депутату вопрос. Прошу. Вопрос такой. По проспекту Свободы, да, напротив 24-го остановки троллейбуса, продают паленую водку. 100 грамм 7 гривен. Как? І це в течение годов. А який номер будинку? Там, де раніше був молочний магазин. А, в молочки так звані. Так. Ні, ну там раніше був молочник. Я знаю, ну називаємо, ми її з вами називаємо, мешканці називаємо молочка, правильно? Угу. Правильно? Так. Так, почули, дякуємо. Дуже велику тему ви зараз підняли, тому що стосується не тільки саме масиву Виноградар. Повернемося до нашої розмови після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Пан Вадим Сторожук, я сьогодні гостем нашої студії. Ми зупинили нашу розмову на надактуальному запитанні з приводу, як висловився нас додзвонювач, розливають горілку несанкціоновано. Прошу, пане Вадиме, ваша відповідь. Чому я так і назвав молочка? Тому що, по суті, звернення саме за цією адресою, за моїм підписом про таку ситуацію, є відповідно направлені як і до поліції міста Києва, так і до прокуратури, так і до районної державної адміністрації. Ми працюємо з цією ситуацією, тому що навіть, я вам скажу більше, на диво, на прийом приходили люди зовнішності, як би сказати, толерантно і дипломатично, зовнішності, які, можливо, так само заходять туди почитати книги, але вони так само виходили з ініціативою, давайте закривати цю налівайку. Навіть так? Звичайно, це мене, скажімо так, порадувало, що навіть такі читачі, вони так само заохочують, що треба закривати. Я розумію, що ця ініціатива абсолютно не є моя поодинока, і не тільки там п'яти людей, які там поряд проживають, бо там надзвичайно складна і кримінальна обстановка, ми з вами розуміємо, ситуація відносно того, які люди звідти виходять, в якому стані і так далі. Що там, а в чому головна перепона? Чому неможливо вирішити швидко це питання? Перепона немає ніде ніякої. Це питання, я думаю, найближчим часом ми закриємо цю за допомогою розливайку, звичайно. Тільки треба зробити це в правовому полі. Щоб потім не було запитань. Звичайно. Я думаю, що ми не маємо права приїхати туди. Я б задоволенням, звичайно, що приїхав би туди ескаватором і розвели би той павільйон.
Але є відповідна держава, і в неї є правові моменти. Так, є відповідальні органи саме за такі нюанси. Дуже дякую. Ще раз нашим глядачам прошу 223-09-71, Виноградар, Вітряні гори, долучайтеся. Ми чекаємо далі ваших дзвінків. Також хочу нагадати, що впродовж цього ефіру ви зможете бачити номер телефону депутатської приймальні пана Вадима на ваших екранах, тож зможете з вашими запитаннями і конкретно туди звертатися. І також нагадаю, що пан Вадим є представником комісії з питань власності. Тож, якщо є запитання саме з приводу цієї комісії, також будемо раді вас почути. Слухаємо вас. Добрий день. Алло. Добрий день. Добрий день. Мене звуть Едуард. Зовсім по темі питання, я думаю, але все ж таки прошу відповісти. Прошу. Питання стосується виносної торгівлі. Оці всі ядки, які стоять біля метро, там біля дороги, там, де продають овочі і таке інше. У них у всіх іде обважування. Тобто покупців дурять. Чи є у влади якийсь контроль над цим? Тому що постійно йде обман. Почули. Дякую. Дуже дякуємо. Прошу. Звичайно, що є контроль. Влада в особі виконавчої влади відповідного департаменту регулярно здійснює інспекції і фіксує такі ситуації. Єдине питання, що ми з вами розуміємо, що якщо люди йдуть на такі моменти, на обман і крадіжку, вони захищені тим, що вони перебувають в неправовому полі від початку. Відповідно, я би просив би вас, так само тих людей, які в матеріалі розуміють, де це відбувається, по адресу і так далі, надати таку інформацію, я би сам би долучився до такого рейду і так само з вами спільно провели би влад цю історію з такими обманними речами, які відбуваються по відношенню до нас з вами. Так, дуже дякую. До речі, пане Вадиме, якщо ми вже заговорили про органи виконавчої влади, які у вас стосунки саме з органами виконавчої влади, з департаментами нашого міста і з районною адміністрацією? От ви десь по-своєму зачепили за болісне, тому що в цілому ми з вами розуміємо, що ми працюємо як єдиний механізм, як єдина команда. Мали б, дійсно. Працюємо. Працюємо над тим, що мали б дійсно. І наше покликання є єдине, тому що ми маємо... Якщо ми є обраними, то вони є призначеними. Так. І вони несуть тотальну відповідальність вищого рівня, ніж депутати, тому що вони є державними службовцями. Абсолютно. Так само ми ритмічно, як мінімум, в залежності від рівня керівника, ритмічно раз в півроку заслуховуємо заступників мера. Віталій Володимирович сам виступив з такою ініціативою про спілкування депутатського корпусу. І він сам присутній на таких дискусіях, я би так сказав би, відносно з підвищеним градусом. Угу. По одній простій причині, чому підвищене? Тому що ми всі спільно вболіваємо за єдине. За те, щоб результат, який ми досягли в процесі виборів, коли ми отримали результат позитивний і прийшли до парламенту, до міського, і обрали мера діючого, щоб ми цей результат закріпили кожного дня, тому що вибори, вони не тоді закінчилися, вони тільки розпочалися. І ми розуміємо для себе, що наше завдання – це місто поставити реально в стандарти європейські і розвивати далі. Звичайно, що порозуміння з департаментами є, але є речі, які виходять потім в публічне поле інформаційне. Угу. І ми бачимо з вами, наскільки так само, завдячуючи підтримці депутатів, завдячуючи, скажімо так, контролю з боку міського голови, наскільки ми маємо контроль органів відповідних, як то поліції, за такими чиновниками, які ведуть недобросовісну діяльність, і ці речі виявляються. Я думаю, що в періоді цих півтора року таких речей ми виявили дуже багато, ми їх відсіяли і відсікли від себе. Ну, тобто зараз, я так розумію, залишилися суперечки конструктивні. Конструктивні, абсолютно. Ми бачимо просто, що стратегія міста, та, яка нами закладається до 25-го року, вона потребує більшої уваги та контролю. Навіть те питання, як ви сьогодні ритмічно декілька разів повторили про «Київенерго», це так само питання контролю депутатського і мінусока по відношенню до депутатського корпусу минулого періоду. Я зараз не говорю про попередників, а я говорю в цілому. Так, почули, дякуємо. Давайте послухаємо запитання від глядачів. Добрий день, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день, раді чути. Да, у мене вопрос по комунальній собственності к депутату. Значить, вопрос в чому заключається? Округ это Юрія Сулиги, так, знаходиться в Дарницькому районі. Дело в тому, що от на вулиці Заслонова знаходиться Дарницький центр дитячого творчества. Там же рядышком знаходиться дитяча площадка і Дарницький ЗАГС, теж на Заслонова. Так. І ви розумієте, от прямо в центрі цього, не знаю, из каких соображений дали разрешение на открытие пункта вот по приему вторичного сырья.
Понимаете, вот, извините, все бомжи вот эти, ну, я понимаю их проблемы тоже, у них проблемы, они стекаются сюда, даже вот когда концерты возле этого детского центра идут там с мешками. Угу. Мы уже к депутату обращались к нашему, он там какие-то письма требует. Ну, вы знаете, это так ужасно, когда вот наши дети ходят туда, и вокруг вот эти бомжи стекаются все. Ну, может быть, как-то можете вы помочь вот в комиссии? Так. Решить этот вопрос, передать на другой вид деятельности или перенести этот пункт куда-то, но не возле Жидівських. Ну, дуже так, дякуємо. Так, дякуємо вам за такий дзвінок. Дякуємо, що закцентували увагу. Прошу. І я би прошу би вас попросив, якщо це є можливо для вас фізично, ви можете відслідкувати за ритмічністю засідань нашої комісії комунальної власності і бути на засіданні і виступити з такою ініціативою по відношенню до колег моїх, до членів комісії. Я думаю, що особисто вас я запрошую. Я думаю, що ми про цю ситуацію проговоримо з колегами. Ви не повірите, що це питання, воно не тільки Дарницького району стосується, це питання стосується в цілому міста Києва. Коли зонування відповідне, я почув, наскільки концепція дитячої зони там збережена, і тут, скажімо так, з'являється неподобство. Я думаю, що мій колега-депутат Юрій Солига це питання тримає на контролі. Я не сумніваюся, тому ця людина достатньо системна і відповідальна. Я думаю, що ми з ним переговоримо, так само будемо мати розмову, тому що мені треба чітка адреса і розуміння. Все-таки, я думаю, що ну, якісь документи є на руках відносно цієї ситуації. А ми спільно над нею попрацюємо. І це питання, звичайно, що треба знімати. Якщо є ініціатива громади, і, ну, і навіть логіка просто з тих слів, що я зараз почув, є логіка навіть просто, що це не має місце бути, що там не має бути того смітника і тих бомжів. Угу, так, почули. Дякую. Вдячні дуже. Слухаємо вас. Добрий день. Алло, здравствуйте. Добрий день. Добрий день. Я живу на Оболоні, Олександр, 71 год, пенсіонер, третя група інвалідності по онкозаболіванню. 26 июля 2016 года зам мера Пантелеев, отвечая на вопросы, говорил насчет холодной воды, что норма холодной воды на одного человека 4,5 кубических метров без счетчика. Мне присылают по 11 кубометров на одного человека. Субсидию дают на 2,4 кубометра, с расчета получается 4,5, половина. То есть норма, как говорят. А почему же не выполняют норму? И, между прочим, вот к вам тоже звонили на той неделе, по-моему, сказали, что есть постановление такое Киеврады, номер 630, что приняли 4,5 кубических метров холодной воды на одного человека. Надо что-то решать, потому что это уже годами длится. Пане Александр, дякуємо, я вам скажу больше, что я, у меня такое враження, что я сегодня как раз звернення ваше читал безпосередньо на водоканал. Тому є пропозиція, ви так само залиште, якщо можна, контактні телефони, щоб я міг з вами зв'язатися. Підпишусь під кожним вашим словом відносно документів, відносно заяви Петра Олександровича. Єдине питання, що є індивідуальні речі, і, звичайно, що ті речі, які відбуваються з нарахуванням по відношенню до вас, треба навести відповідний лад, привести. Можливо, що це так само збій системи і нарахувань і так далі. Можливо, що ви знаходитесь не в прямій зоні відповідно до нарахувань Київводоканалу, а це відбувається через КПГ ГІОЦ. Угу. Саме тому відбувається такий дисонанс. Можливо, така ситуація. Так, дуже дякую. Нагадаю, ще раз залишається невеличка кількість часу. Ми говоримо сьогодні також про життя на масиві Виноградар. Будь ласка, жителі Виноградаря, долучайтеся активно. Сьогодні чомусь досить мало від вас дзвінків. Ми чекаємо 223-081. Вітряні гори так само, звісно, округ номер 82 якраз включає і цю частину міста, тому ми чекаємо запитань саме від вас. Слухаємо, добрий день, ви в ефірі. Ми вже раді вас чути. Прошу, добрий день. Доброго дня. Добрий день. Прошу, ваше запитання. Підкажіть, будь ласка. Так, так, добрий говоріть, день. Говоріть. Правди 31А. Правда 31А. Будет ли, заработает ли шестая ТЕЦ, будет ли у нас гаряча вода, пенсіонери, діти? Угу. Почули, дякуємо, вдячні за запитання. Прошу, пане Вадиме, не обійшлися ми без цього запитання в нашому ефірі. Питання, ну, чому не обійшлися, тому що це питання, в принципі, з 30 травня ми його маємо в порядку денному. По суті, кожен із нас, так само у мене в квартирі відсутня гаряча вода. Але ну, причини, я думаю, що вже всі знають, це боргові зобов'язання. Відповідно, є борги в об'ємі 4,9 мільярда гривень. Це борги, в першу чергу, пов'язані з НАК «Нафтогазом». Але там мала би бути підтримка держави, тому що це структуровано, ці борги розкладаються як то на різницю в тарифах, так розкладаються на субсидії.
Є відповідне наше рішення Київської міської ради. Ми підтримали звернення Київського міського голови про мораторій на відключення ТЕС-6, тому що люди не мають страждати по відношенню до предмету, до якого вони не мають відношення. Тому що, я думаю, та людина, яка зараз дзвонила, поважна, вона боргів своїх перед Київенерго не має. І вона свої зобов'язання відносно договору, вона їх виконує. Тому наша позиція по відношенню як до Київенерго, так і до відключення є жорсткою. Все має повернутися як якісне надання послуг лицем до киян, а не те, що зараз відбувається. І коли так само на прийомі я чую про те, що в дитячих садках відсутня холодна вода, ми ж з вами розуміємо, про що йдеться. Так, це так. Діти приходять з вулиці, це елементарні гігієнічні санітарні умови, коли дитина з вулиці прийде, вона має помити руки, але теплою водою, а не температурою, яку ми подаємо, наприклад, з джерела водопостачання. Відповідно, сьогодні задіяні по дитячим садкам бойлери і так далі, ну, але це не убезпечить всю ситуацію. Найближчим часом, я сподіваюся, на відновлення, по крайній мірі, поки зворотньої реакції немає з боку об'єкта звернення, я би так сказав. Але ми це питання, як очільник міста, так і заступники, так і депутатський корпус тримаємо на контролі. Тому що, це, повірте, це питання не одного дзвінка, це питання шаленого Це питання зараз, на жаль, так складається дійсно всього нашого міста. Але, знову ж таки, маю констатувати, що немає відповідної компетенції сам у депутатів Київської міської ради. Тільки, ну, як ви кажете, ми можемо сподіватися на те, що це питання буде вирішено. Ну, я би трошки, скажімо так, взяв би провокацію, зробив би знову таки по відношенню, можливо, дуже добре стати в стороні і дивитися на це все збоку. Так от, з недавніх пір депутатський корпус і команда в цілому мера, про яку я зараз говорив вже не один раз, бере на себе таку відповідальність. Це покликано в першу чергу тим, що ми розуміємо, що закінчення, йде мова про закінчення угоди з містом Київенерго. В кінці кінців ми її розірвемо, цю угоду, це перше питання. Друге питання, ми почали до неї готуватися ще в тому році, до цього розриву цієї угоди, розірвання цих стосунків, якщо їх можна так назвати. І за ініціативи якраз депутатського корпусу, виконавчої влади, комунальне підприємство створене, на баланс якого будуть передаватися відповідні і речі, які стосуються як виконавця послуг, і штат створений, і так далі. Ми готуємося до цієї ситуації і беремо відповідальність місто, як виконавча влада, бере на себе відповідальність по відношенню до перспектив надання послуг з гарячої води і тепла. Так, дуже дякую. Ну, власне кажучи, після проведення відповідного аудиту вже зможемо більш конкретніше говорити про те, на що йде місто, на який саме це буде крок, вже детальніше. Зараз у нас є дзвінок, так, давайте послухаємо. Добрий день. Алло, здравствуйте. Добрий день, раді вас чути. Я з Виноградаря, я прошу розглянути такий вопрос. Вопрос о кіосках з соціальним хлібом. Значить, у нас на правді 94 був кіоск з соціальним хлібом возле недалеко від магазину Фора. Тепер його убрали, наставили неізвісно що, і два кіоска тепер знаходяться якраз напроти ринку. Це Поріка 1 і Поріка 13. Хліб практично купити неможливо. Він уїжджає в область. Так. І один на тропі шашликів під лісом. Дуже дякую. Люди, которые не в состоянии вследствие поражения опорно-двигательного аппарата, куда-то вообще подойти и получить этот хлеб. Или делайте монетизацию, или наводите порядок. Відповідаю, на поставлене питання. Це відносно того, чи в предметі депутат, чи володіє ситуацією на окрузі. Абсолютно слушне питання. Я дякую за запитання. Даю зразу ж відповідь. Два звернення і як мінімум 5 п'ять разів нашої присутності в засіданні відповідних комісій і відповідних робочих груп. Рік часу опікуюсь цим питанням, щоб повернути соціальний хліб якраз на округ. Так само в найближче засідання сесійне готую своє звернення до пана мера про те, що не виконується доручення громадян, і ті 4 кіоски соціального хлібу, які я мав би розмістити по бажанню і зверненню громадян, вони є логічно розміщені, вони є логічно, скажімо так, розміщені і технічно. Тому я думаю, що
факт реалізації, він відбудеться буквально найближчим часом. У нас іншого просто немає варіанту. Я розумію і повірте, що тут немає ніяких застережень з моєї сторони. Я підтримую вас цілком і повністю і хочу це зробити якнайшвидше. Так, пане Вадиме, дуже дякую. У нас залишається буквально кілька хвилин. Давайте ми наостанок розкажемо, дійсно, якщо залишилося ще запитання у наших глядачів, коли і куди до вас можна звертатися? Прошу. Я думаю, що ця адреса якраз зараз є на екрані. Це громадська приймальня моя на масиві Виноградар, Свободи 26, бо це клуб Виноградар, це клуб Дозвілля, де ми так само в тому році здійснили ремонтні роботи всередині залу, в цьому році буде здійснено ремонтні роботи фасаду. І так само, до речі, концепція Дарницького, там так само така концепція працює відносно дитячого майданчика, хорошої ігрової зони і так далі. Все робимо для дітей і для нашого майбутнього. Так, пане Вадиме, дуже дякую. Я вам дякую за розмову. Вдячна, що завітали до нас сьогодні. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав. Дякую за дзвінки. Депутат Київської міської ради пан Вадим Сторожук, дійсно вдячна за те, що активно долучалися. У прямому ефірі ми побачимося з вами вже у понеділок о 15:10. Залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі.